Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні у нас субота, 7 січня 2023 року. Ми святкуємо сьогодні в Україні разом з іншими християнами східної традиції великий праздник Різдва Христового. Хоча сьогодні в Україні уже 318-й день великої, кривавої, повномасштабної війни. Незважаючи на симуляцію різдвяного перемир'я, ні хвилини не припиняються бойові дії на фронті. Ворог не припиняє навіть цей святковий різдвяний день вбивати, обстрілюючи наші міста і села. Потерпає від обстрілів наше прикордоння на півночі, наша Чернігівщина, Сумщина, Харківщина. Потерпає від російських ударів наше Запоріжжя, наша Херсонщина. І знову ж таки, епіцентром вогню і найбільших військових сутичок є наш Донбас. Але у цей святковий день ми вкотре хочемо сказати на увесь світ: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться, Україна святкує Різдво. Різдво Христове – це велике християнське свято, є святом приходу у світ, народженням у людській природі нашого Бога, Творця і Спасителя. Це свято, яке ми, християни, святкуємо, дає дуже вагому відповідь на відвічні людські прагнення. Прагнення добра, миру, гармонії, добра як повноти життя. Різдво Христове у християнській традиції пройняте невід'ємним духом новизни. Літургійні тексти раз у раз доносять до вірних радісну звістку про те, що Христос прийшов, щоб обновити все. Ми колядуємо, що нова радість стала, яка не бувала. Часом ми кажемо, що з початком війни всі ми стали інші. Україна і світ назавжди змінилися. Але насправді центральною подією історії усього сотвореного світу є Різдво Христове. З цього моменту вся історія поділена на дві частини – до Різдва Христового і після Різдва Христового. І справжня новизна, справжнє оновлення випливає із народження Бога у людському тілі. Якщо глибше вникнути в атмосферу свята, виражену в його молитвах, молитовних піснеспівах, то перед нами постають три дуже важливих аспекти – оновлення Бога, оновлення людини та всього світу і оновлення історії. Якщо Бог стає людиною, його божественна особа, друга особа Троїці, Син Божий, стає тим, чим не був, як кажуть наші літургійні тексти. Тобто, залишаючись Богом, приймає в себе повноту людської природи. Навіщо? Христос для того народжується, щоб нас, людей, відродити. Він понижується, аби нас піднести. Він для того стає немовлятком, щоб нас оновити. Таким чином, у Христі зустрілися з одного боку божественна ініціатива спасти, оновити своє сотворіння, а з іншого боку невтомне бажання людини творити і віднаходити новизну. Коли ми переживаємо щось нового, ми маємо відчуття, що ми живемо, ми розвиваємося. Оновлення людини і цілого світу є лише зародком,
зародком, який бажає розвинутися у наших серцях і через наші руки. Важливо усвідомити, що для християн поняття новизни, властиво, не є поняттям, але є дійсністю. Оновлена у Христі людина має належну силу, енергію і здатність наповнити історію новим духом, духом добра, любові і справедливості. Те оновлення часом можна порівняти із якимось просвітленням людини. Бачимо, що якщо ми не маємо доступу до джерела світла, ми живемо в темряві. Якщо ми маємо оцей постійно діючий вічний генератор енергії, ми тоді не боїмося темряви. Ми можемо світити навіть серед темної ночі. І ось християни, які святкують Різдво, мають оту унікальну можливість, той секрет відновити своє світіння, тому що вони назад доєднуються до джерела життя і таким чином оновляються, відроджуються у народженні Спасителя. Боротися зі старінням, яке проявляє себе у формі зневіри, збайдужіння, втрати, надії та ентузіазму, є наче отим змістом християнина, змістом життя християнського. Оновлення передбачає постійну, відповідальну та невтомну працю. Справжнє оновлення не може відбутися наче за помахом якоїсь чарівної палички, а мусить бути підкріплене терпеливою і послідовною працею. Таким справжнім оновленням для нашої батьківщини України, оновлення приготовлене нашою працею, навіть жертвою нашого життя, буде перемога над злом, перемога над окупантом, та перемога, про яку ми сьогодні так благаємо новонародженого Спасителя. Тому найбільш відповідним святкуванням Різдва Христового є оновлення присутності Його Духа в наших серцях, відродження нашої свідомості і готовності творити добро, незважаючи на розгул зла у світі. Прослава Христа, який через своє Різдво все оновлює, є унікальною нагодою для того, щоб раз і назавжди відкинути від себе цю згубну спокусу закостенілості, в основі якої лежить інертність, відчай, нерішучість і страх. Христос воплочується, щоб начебто відбудувати людину. Коли ми бачимо в Україні зруйновані наші міста і села і думаємо про відбудову, ми бачимо не просто повернення, реконструкція минулого. Ми бачимо цілком іншу, оновлену дійсність. Наші відбудовані, оновлені міста і села, які обов'язково повстануть. І ми сьогодні у Різдві Христовому уже їх бачимо. Хто ж, як не християни, здатні своєю вірою в Бога, вірою в світіння один одного Божим Духом, своєю світлою надією, своєю жертовною любов'ю, своєю відданою працею обновлювати весь світ? Кожна людина, котра приходить у цей світ, є певним символом чи знаком, світлом надії. Народження нової дитини в сім'ї є знаком надії на майбутнє тої родини. А народження Бога, як дитини між нами, є знаком, що це оновлення ось уже почалося. Різдво Христове – знак великої нової надії, яка щороку скріплює наші серця. Сердечно вітаю усіх вас з тим великим святом. Бажаю вам глибоко пережити оцей дух оновлення, який випливає на нас із цього убогого вертепу. Той дух сили і оптимізму, який сьогодні дарує нам, це маленьке Боже дитя, яке спочиває у яслах на сіні. Маленьке дитя, якого пригортає до свого серця
Пречиста Діва Марія. Усім вам, дорогі в Христі, нехай новонароджений Христос дарує всяке добро, небесне світло, силу і мужність пережити усі негаразди. Нехай поблагословить нашу багатостраждальну українську землю своїм справедливим небесним миром. Веселих усім вам свят і благословенного, щасливого, переможного Нового року. Благословені Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Христос рождається, славімо Його!